Ще 5 років тому Оксана була безтурботною студенткою Київського університету Драгоманова, готувалася стати вчителькою молодших класів. За тиждень до її 20-річчя сталася трагедія. Я випала з 5-го етажа 5 років назад. І з тих пор я передвигаюсь на коляске, сломала шею, отримала дуже тяжелу травму позвоночника, шейного відділу, і руки плохо функціонують. 3 роки дівчині знадобилося, щоб сприйняти себе іншою. Вчилася заново вмиватися, тримати виделку. І попри те, що у Оксани не працюють пальці, вона вправно фарбує собі губи. Да, макіяж я сама крашу теж. Їсть можу сама, писати сама. Чисті зуби, вмиватися. Пересуватися на візку Оксані допомагає мама. Вона завжди поруч. Взагалі інвалідна коляска – це не приговор, як би банально це не звучило. Тобто вони навіть не кажуть, що ми їздимо. Пойдемо походимо, пойдемо погуляємо. Нині 25-річна киянка – успішна фотомодель. Торік Оксана перемогла в українському конкурсі краси серед дівчат з інвалідністю. І от уже за тиждень боротиметься за титул «Міс світу на візку». Дефілюватиме у вечірній сукні і в українському народному вбранні. Хочеться показати українську красоту, доброту дівчат. В них дуже багато мужества. Наших українських дівчат. Хочеться з достоинством представити Україну. І я сподіваюся, що вийде це. Звісно, горжусь. Вона у нас найкраща. Будемо тримати кулички. Від України на Міс світу на візку поїдуть 2 учасниці. До Оксани Кононець долучиться паракаратистка Уляна Пчолкіна. Вона відлітає завтра. Конкурс відбудеться 7 жовтня у Варшаві. Участь у ньому візьмуть 25 красунь із різних країн. За словами організаторів, в конкурс «Міс світу на візку» – це така собі настанова жінкам з інвалідністю – залишатися жінками. І не здаватися ні при яких обстоятельствах, в будь-якій ситуації. Вони можуть розвиватися, бути цікавими, любимими і желаними. Діана Наконечна та Іван Наконечний. 5-й канал.